Найважливіші події дня у викладі журналістів Служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Федерація роботодавців України – платформа для розвитку бізнесу. У цьому одностайні як голова Ради Федерації Дмитро Фірташ, так і керівники підприємств Рівненщини. Вони обговорили проблеми ведення бізнесу та перспективи поліпшення інвестиційного клімату у державі та регіоні під час розширеного засідання обласного комітету з економічних реформ. Зокрема, виробничники, аграрії, будівельники, перевізники та представники інших галузей економіки розповіли, що перешкоджає їхній роботі та розвитку. Доволі гостро для Рівненщини є проблема із видачею дозволів на розробку родовищ. За словами голови обласної адміністрації Василя Берташа, неможливість розширення сировинної бази відтерміновує реалізацію багатьох інвестиційних проєктів у краї. Відтак, очільник області пропонує на місцях ухвалювати рішення про надання дозволів на ділянки площею до 1 гектара. Ця та інші пропозиції від Рівненщини будуть враховані, запевнює Дмитро Фірташ. По завершенні засідання столичний гість та Василь Берташ підписали протокол намірів про подальшу співпрацю. Через федерацію ми можемо зробити більше, і для себе я можу зробити більше, і для організації, і для всієї країни можна зробити більше. Тобто я вважаю, що от те, що ми сьогодні намагаємося вас убедити, ми вас намагаємося убедити в тому, що дуже важливо, чтобы вы включались в эти процессы. Вы, наверное, сегодня слышали, вот часть вопросов, которых вы задавали, мы уже на них имеем ответы. Да? Может быть, не однозначно 100% мы уже отчитаться, что это сделано, но, по крайней мере, мы можем показать, где мы находимся и на каком процессе. Я завжди называю инвестором, ваши проблемы – это мои проблемы. И сегодня мне с этими проблемами одному, як кажуть, воювати, боротись, так? А коли ще є така потужна організація роботодавців. І тим більше ми домовилися, що рада роботодавців у нас буде створена в області. І всі проблемні питання, які є, ми будемо спільно вирішувати. Осторонь Євро-2012 Рівне не залишиться. В обласному центрі у парку Шевченка відкрили фан-зону, де подивитись матчі зможе понад 500 вболівальників одночасно. До приїзду іноземних туристів намагались підготуватись і заклади громадського харчування та готелі. Представники останніх кажуть, особливого ажіотажу у зв'язку з чемпіонатом у Рівному немає. Втім, номери деякі іноземці почали бронювати ще 2 місяці тому. Євро по-рівненськи у сюжеті Олени Борової. Рівне хоч і не приймає матчі Євро-2012, але іноземних туристів обласний центр бачити радий. Довести це вирішили громадські активісти. Молоді люди вийшли на Майдан Незалежності, щоб перевірити, як добре володіють рівняни англійською. Дехто відверто зізнається, іноземної не знає, а дехто переконує, і з туристом спільну мову знайшов би. Чи знаєте ви англійську мову? Я ні. Так. Do you speak English? Yeah. Так, а можна вам наклеїти наклейку, яка символізує те, що ви знаєте англійську мову і готові до Євро-2012? За знання іноземної мови перехожим клеїть символічні наліпки, на яких англійською написано «Рівне також зустрічає Євро». Таким чином організатори акції прагнуть показати своє привітне ставлення до футбольних фанів з інших країн. Ми намагаємося донести до людей, до рівнян, до європейців, які вже, до речі, заїхали в наші місто, що Рівне є цивілізованим містом, що ми готові зустріти європейських гостей. Уже давно готові зустріти і іноземних, і українських гостей представники готельного бізнесу. В одному з найбільших таких закладів в області запевняють, що місця у них бронювали за кілька місяців. Чи приїхали вони спеціально на Євро-2012, поки що не розуміємо. Розуміємо тільки, коли люди виїжджають і одіті в одяг. Ну, з символікою. Це Нідерланди, це шведи саме перші заїхали, німці, португальці, росіяни, як на диво чомусь, як вони до нас завітали, прибалти. По-своєму готувались до футбольного чемпіонату і заклади громадського харчування. Аби іноземець не пішов де-інде і залишив свої гроші саме у них, наприклад, ось у цьому ресторані у центрі Рівного знайшли спосіб, як компенсувати незнання англійської. Оскільки нас ніхто з офіціантів не вміє спілкуватися вільно англійською мовою, наша дирекція розробила спеціальне англійське меню. Клієнти бачать, що офіціант не розмовляє зовсім англійською, то він буває, що показує пальцем, а деякі просто замовляють, то ми також знаємо, що він вже замовляє. Аби об'єднати рівненських вболівальників духом чемпіонату, в обласному центрі буде і своя фан-зона. Право організувати таке місце масового перегляду матчів міському парку культури надало УЄФА. Літня естрада зможе вмістити 500 тільки сидячих фанів.
Усі матчі у рамках Євро-2012 тут не покажуть. Транслюватимуть тільки ті, які починаються після 21:30. Бо чим темніше, тим краще видно. Замість екрану тут ось ця стіна. Але директор парку Андрій Мощанецький запевняє, уже перевіряли, зображення нормальне. Аби матч не обірвався на найцікавішому, підготувалися технічно. Додатково було встановлено антенну супутникового телебачення, яка дозволить показувати якісний сигнал. У випадку, якщо ж сигнал з антени буде пропадати, проведена лінія до радіорубки парку, звідки транслюється проектор, і автоматично зможемо переключатися на іншу лінію. А от спиртне, у тому числі і пиво, у фан-зоні не продаватимуть. При цьому за порядком слідкуватимуть правоохоронці. Для більшої зручності вболівальників у парку встановлять 2 біотуалети. Олена Борова, Іван Марчук та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День». Правоохоронці затримали хуліганів, котрі 6 червня вчинили погром на меморіальному комплексі в урочищі Сосунки. Нагадаю, там невідомі пошкодили кам'яні плити та знищили ліхтарі. Правопорушниками виявилися троє рівнян, наймолодшому з яких 17, найстаршому 21 рік. Вони зізнались, були на підпитку. Хлопці стверджують, ідея вчинити безлад на меморіалі прийшла до них спонтанно. Переконують, до жодної з радикально налаштованих організацій вони не належать. Раніше у поле зору працівників міліції вони не потрапляли. За фактом, правоохоронці порушили кримінальну справу. Хлопцям загрожує позбавлення волі терміном до 4 років. Наразі молодики знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання Рівненського міськвідділу міліції. Після випитого 4 літрів слабоалкогольного пива організм молодий, не витримав такої нагрузки, відповідно, у них і сталася от ця ситуація, яка вже не була не контрольована з їхньої сторони. Кожен із них приложив свою руку до цього погрому, який відбувся 6 числа. Кожен із них розвалював от ці мраморні плити. Кожен із них кидали цими мраморними кусками по монументу. Тут ніякої політики немає, ніякої підопліки по поводу політики тут не просматрюється. Відтепер подорожувати Рівненською атомною електростанцією можна віртуально. Група спеціалістів розробила тривимірну модель третього енергоблока РАЕС. У ній з високою точністю відтворені усі будівлі та споруди станції. А ще у найменших дрібницях можна роздивитися реакторне та турбінне відділення блоку. Однією з перших на віртуальній екскурсії побувала Алла Сищук. Прилад, який би дозволив бачити різні предмети не пласкими, а об'ємними, винайшли англійці ще у першій половині 19 століття. Нині тривимірним зображенням нікого не здивуєш. Але якщо кінострічки у 3D створюють для більш емоційного ефекту, то модель енергоблоку у цьому форматі, кажуть атомники, просто необхідність. Є дуже багато бажаючих, які би хотіли відвідати безпосередньо територію блоків атомної електростанції. Але враховуючи сьогодення, виклики сьогодення, мається на увазі тероризм, тому відвідування станції великими групами воно обмежено. Тож під час віртуальної екскурсії всі охочі можуть побачити структуру атомного енергоблоку. Завдяки використанню засобів сучасної комп'ютерної графіки, тривимірну модель можна адаптувати до погодних умов в реальному часі. Це підсилює відчуття реальності, кажуть розробники. Для реалізації цього проєкту було зроблено 1000 фотографій, навіть в реакторному відділенні під час його капітального ремонту. 3D-екскурсію створили спеціалісти вітчизняної компанії «Літер». Кажуть, проєкт буде цікавим і для фахівців, адже вони віртуально зможуть змоделювати будь-яку ситуацію, що може трапитися на атомці. Далі з цією моделлю можна робити будь-які операції, зв'язані з моделюванням будь-яких процесів, пов'язаних з роботою блока, пов'язаних з експлуатацією блока, пов'язаних з моделюванням можливих чрезвичайних випадків і усунення цих чрезвичайних випадків, пов'язаних з модернізацією, пов'язаних з плановою ремонтною роботою атомного блока або атомної електростанції, або турбінного зала. Отож, незабаром для того, аби побувати на Рівненській АЕС, вже не потрібно буде їхати до Кузнецовська. Достатньо буде зайти на сайт станції. До того ж, таку екскурсію можна буде влаштувати без жодних погоджувальних паперів та дозволів. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Взяти під повний контроль реалізацію та заготівлю лісу хочуть лісівники Рівненщини. У цьому їм має посприяти запровадження електронного обігу деревини. До кінця року ця система має запрацювати в усіх лісових господарствах України, а поки що їхні керівники приїхали переймати досвід Дубенського лісгоспу, де електронний обіг почали впроваджувати одним із перших. Як він працює та які його переваги, дізнавався Руслан Саволяк. Електронний обіг деревини у Дубенському лісгоспі активно почали використовувати місяць тому і за цей час переконалися у його ефективності. Безпосередньо в лісі на кожну зрізану колодку набивають бірку. На ній інформація про діаметр, гатунок та довжину деревини. Вона зчитується спеціальним сканером і автоматично потрапляє у базу даних лісгоспу. Відповідно, весь подальший рух цієї деревини контролюється єдиною системою. Вже ми перейшли від колективної відповідальності, яка розподілена на людей, і коли не можна нікого знайти, на відповідальність індивідуальну. За кожним закріплено індивідуальний КПК, і без нього відпуск лісопродукції іншими користувачами здійснитися не може. Він відповідає, він несе відповідальність, і саме головне за цю всю відповідальність, яку він несе, він матеріально так же само нами і підтримується. Запровадження єдиної системи обліку дасть змогу значно економити кошти, що у підсумку призведе до здешевлення деревини. Крім цього, заощаджені гроші спрямують на збільшення площі лісових насаджень та загальний розвиток лісової галузі. Ну а головне – це боротьба з незаконними рубками. Це в першу чергу повністю ми бачимо рух деревини. Це робить повністю неможливим незаконне придбання, реалізацію цієї деревини. І, звичайно, що є от в таких регіонах, як Рівненська область, як Івано-Франківська область, ресурсні області, Житомирська, дуже багато є так званих незаконних пілорам, де незаконно придбана деревина переробляється. Звичайно, що от з таким електронним обліком це питання просто зникає. Для нас, щоб навести цьому порядок, оцей, Віктор Михайлович, облік, саме електронний облік деревини і походження його дуже важливо. Як працює електронний обіг, працівники Дубенського лісгоспу наочно продемонстрували колегам з інших областей під час семінару. Голова Державного лісового агентства Віктор Сівець наголосив, що впровадження нового методу буде на особливому контролі. А до кінця року він має запрацювати в усіх лісогосподарських підприємствах країни. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Понад 147 пунктів тестування, 10 тисяч абітурієнтів і більше як 1500 педагогів, які за все відповідали. Таким цьогоріч було зовнішнє незалежне оцінювання на Рівненщині. Присутність учасників у порівнянні з минулим роком була дещо меншою і становила 92%. Традиційно за проходженням ЗНО спостерігали представники громадянської мережі «Опора». Вони відзначають, порушення були переважно з боку абітурієнтів, декому їх не пробачили, відтак вступ до вишу у них відкладається ще на рік. Детальніше Іван Марчук. Зовнішнє незалежне оцінювання 2012 позаду. Найчастішим його порушником був мобільний телефон. Ним собі дозволяли користуватися як колишні школярі, так і ті, хто стежив за усім процесом. Це при тому, що будь-які засоби комунікації були заборонені. Таких порушень громадські спостерігачі, які побували майже на половині всіх пунктів тестування в області, зафіксували небагато. Був випадок, коли телефон випав із кишені абітурієнта, але його просто забрали на час проходження тестування. Втім, декому пощастило й менше. Такий випадок мав місце під час тестування з історії України в Рівненській ЗОШ номер 11. Тобто, коли абітурієнт на коридорі користувався мобільним телефоном, його було за це позбавлено права перебування на пункті тестування, тобто його результати не будуть враховані, і такий абітурієнт буде чекати рік наступний рік для того, щоб скласти тестування. Випадків використання засобів зв'язку із кожним роком менше, як кажуть освітяни, але вони все одно є. Тому вже нині закликають всіх, хто наступного року буде здавати тести, наполегливо вчитися, а не розраховувати на мобільні телефони. На жаль, наші діти, наші абітурієнти думають, що їм на пункті тестування може допомогти щось, окрім їхніх знань. І тому намагаються скористатися і готують шпаргалки, або розраховують на допомогу мобільних телефонів, з мобільних телефонів. І я надзвичайно засуджую вчителів, репетиторів,
які закликають учасників до них дзвонити у разі вирішення чи уточнення якогось запитання. Ще один прикрий для абітурієнта випадок, кажуть представники громадянської мережі «Опора», стався у 19-й школі Рівного у день складання тестів з історії України. Запізнився, відповідно, він не мав права складати тестування, його не допустили. І він намагався, скажімо так, домовитися, в лапках можна сказати, порішати, щоб його запустили на наступний день. Тобто, але насправді такого не можна бути, і так само цей абітурієнт втрачає можливість складати тестування. Крім того, під час цьогорічного ЗНО було кілька звернень абітурієнтів до медпрацівників. Втім, госпіталізовувати нікого не довелося, і тестування колишні школярі пройшли. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». У суботу, 9 червня, у Рівному визначатимуть найкращих татусів. У цей день на Майдані Незалежності в обласному центрі відбудуться конкурси «Спортивний татусь», «Динамометр», «Боксерська груша» та «Пенальті». Чоловіки змагатимуться у вмінні жонглювати баскетбольним та футбольним м'ячами та мірятимуться фізичною силою. Участь у конкурсі «Спортивний татусь» можуть взяти батьки, у яких є діти віком до 18 років. До змагань допускатимуть лише тих, хто прийде разом з сином або донькою. А вже наступного дня святкування продовжиться конкурс саме малюнка на асфальті та парадом дитячих візків. Окрім того, у неділю на літній естраді парку імені Шевченка у Рівному пройде конкурс серед малюків віком до 1 року. Веселі повзуни. Малята повинні будуть на швидкість проповзти відстань від мами до тата. Переможці отримають справжні медалі. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до понеділка. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. Побачимось.